Гетьман Годинник, це новини на Інтері. Наша інформаційна команда слідкує за подіями і далі розкажемо про найголовніше. На сході минулої доби окупанти 14 разів відкривали вогонь із заборонених Мінськими угодами мінометів 82-го калібру. Атакували також із БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Під ворожими обстрілами опинилися захисники Кримського, Луганського, Новотошківського, Новомихайлівки та Лебединського. Катери, захоплені росіянами в Керченській протоці рік тому, передали Україні. Йдеться про судна «Нікополь», «Бердянськ» та «Яникапу». Напередодні їх у супроводі російської берегової охорони вивели з Керчі у нейтральні води. Там їх забрали до українських портів три наших буксири. Міноборони розглядає повернення кораблів не як акт доброї волі, а як виконання Росією травневого рішення Міжнародного морського трибуналу, зазначив міністр оборони Андрій Загороднюк. Незабаром катери мають прибути в Одесу, фахівці перевірять, у якому вони стані. А вже в четвер у Гаазі відбудуться перші слухання арбітражного трибуналу щодо захоплення Росією цих суден та 24 моряків. Новий законопроєкт про особливий статус Донбасу розроблятимуть за результатами саміту в нормандському форматі. Документ писатимуть спільно Офіс президента, парламент та представники громадськості, повідомив голова Верховної Ради Дмитро Разумков. Він наголосив, що депутати мають ухвалити новий закон протягом 11 днів після зустрічі четвірки, адже попередній втратить чинність у грудні. Нагадаю, зустріч лідерів України, Франції, Німеччини та Росії відбудеться 9 грудня в Парижі. Посадовців Харківської міськради підозрюють у привласненні понад 5 мільйонів гривень, призначених для ремонту доріг. За даними СБУ, протягом 2016-2018 років керівництво одного з департаментів незаконно реалізовувало асфальтову крихту, що залишалася після відновлення автошляхів. Пропонували її своїй же фірмі вп'ятеро дешевше за ринкову ціну. Потім продавали асфальт вже за реальною вартістю. Так спритники вторгували майже 5,5 мільйонів гривень. Підозри оголосили двом чиновникам. Під час заміни асфальтного покриття керівниками одного з департаментів допущено розтрату. А саме шляхом передачі підряднику асфальту за заниженою ціною та завдано збитків територіальної громаді на суму понад 5 мільйонів гривень. Це, не сказати, що більшість, але дуже великий об'єм вулиць міста Харкова. Це більше, ніж 30 договорів, які укладалися департаментом. Нелегальний видобуток вугілля викрили на Донеччині. Влаштували оборудку шестеро чоловіків з Києва, Покровська і окупованого Єнакієвого. Під їхнім керівництвом 30 гірників цілодобово працювали на території закритої шахти. Вугілля збували за підробленими документами. За півроку ділки продали майже 2,5 тисячі тонн вугілля. Збитки для держави сягають 8 мільйонів гривень. У черкаських лікарнях уже місяць, як недужим, перестали видавати хліб. Так медзаклади намагаються заощаджувати, щоб бодай якось прогодувати хворих. Адже в середньому в день на одного пацієнта лікарні виділяють не більш ніж 10 гривень. Подробиці далі. Полудень. У першій міській лікарні готуються до обіду. Харчування для пацієнтів тут триразове. Старша дієтсестра терапевтичного відділення показує меню. Розповідає, треба вкластися в 10 гривень на день. Для всіх був суп перловий, так? На обід у нас йде суп гороховий. Для інвалідів йде каша гречана протерта для діток з м'ясом. Тобто там докладується окремо порціонно 100 грам м'яса. Та навіть на ці гроші годують непогано, запевняє Микола. Каже, єдине, чого бракує, це хліба. Уже місяць в лікарні його не видають, тож доводиться купувати самому. Я чорний більше полюбляю. Це син у мене білий, то він думає, що це. Я йому кричу все время, мені чорного привезли. Директор лікарні пояснює, така ситуація склалася через брак фінансування. Майже на 400 пацієнтів на місяць виділяють загалом 60 тисяч гривень. Весь цей час годували хворих переважно за рахунок спонсорської допомоги, але й вона вичерпалася, тож видатки на хліб довелося скоротити. Ті, хто от надавали нам допомогу перших півроку, значить, по овочах, там, по крупах, ну, ці люди чують. Осінню склалася така ситуація, що спонсорська допомога припинилася в тому обсязі, що нам надавалося.
І ми вимушені закупати за бюджетні кошти картоплю, овочі, крупи. І схожа ситуація в усіх 6 лікарнях, запевняють у департаменті охорони здоров'я. Цьогоріч держава виділила на них лише 200 мільйонів гривень, ще 200 дало місто. Майже всі ці гроші пішли на енергоносії, зарплати, закупівлю медикаментів. Харчування ж у лікарнях фінансувалося за залишковим принципом. На нього зосталось трохи більш ніж 1,5% від загальної суми. З 1 січня приходить медична субвенція в розмірі 55 мільйонів на 3 місяці для міста Черкаси. І нам додатково потрібно, щоб ми от в теперішніх цифрах жили і функціонували, ще 90 мільйонів виняти з міського бюджету. Від 1 квітня державної медичної субвенції взагалі не буде. Лікарні фінансуватимуться коштом Національної служби здоров'я. Чи вистачатиме тоді грошей на харчування хворих, наразі теж невідомо. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаси. У Тбілісі напередодні поліція водометами та кіками розігнала протестувальників з-під грузинського парламенту. Щонайменше 18 людей затримали, є постраждалі. Масові акції у Тбілісі тривають із четверга. Демонстранти вимагають відставки уряду та позачергових парламентських голосувань через провал виборчої реформи. Сьогодні опозиція обіцяє поновити протести і знову блокувати парламент. Китайський уряд змінив очільника поліції Гонконгу, де тривають протести. Напередодні правоохоронці взяли штурмом будівлю університету, де забарикадувалися близько 200 активістів. Протистояння триває третій день. Силовики застосували водомети і сльозогінний газ. Протести в Гонконгу почалися на початку літа через закон про екстрадицію. Нині демонстранти вимагають відставки адміністрації округу. Банду чорних археологів викрила поліція Італії. 23 учасників угруповання затримали. Під час обшуків вилучили понад 10 тисяч рідкісних артефактів на кілька мільйонів євро. Зловмисники обкрадали місця розкопок і продавали знахідки за кордон. Працювали в кількох країнах – Великій Британії, Німеччині, Франції, Сербії. Правоохоронці вистежували крадіїв і збирали докази 2 роки. Мініатюрний рукопис британської письменниці Шарлотти Бронте продали на аукціоні в Парижі. За лот вторгували 780 тисяч євро. Манускрипт викупила спільнота шанувальників творчості Бронте. Його передадуть у музей на батьківщині літераторки. Цей примірник письменниця створила власноруч ще в підлітковому віці. Завбільшки він із сірникову коробку. Називається «Журнал для молоді» і містить 3 твори юної Шарлотти. Складно визначити ціну такого шедевра, адже це класична англійська література, до того ж авторства жінки. Шарлотта Бронте змайструвала цю книжечку ще в 14 років. Рукопис такий маленький, тому що дівчині доводилося його ховати. У сестер Бронте був дуже суворий батько, він не дозволяв їм таких розваг. У британському графстві Східний Сасекс влаштували перегони на собачих упряжках у Багнюці. Хто не побоявся брудної боротьби? Дивімося далі. 150 команд із 15 країн, понад 200 чотирилапих спортсменів. Тут і сибірські хаски, і маламути, і гренландські собаки. Усі професіонали, представники їздових порід, витривалі й сильні. Їхні господарі запевняють, для таких песиків робота в упряжці – задоволення. Головне, щоб собакам подобалося. Їм потрібно багато бігати, кудись енергію дівати. Звичайні прогулянки в парку замало. Чотирилапі однозначно в захваті. Спортсмени іноді теж, якщо не бояться багнюки. Змагаються учасники в різних категоріях, залежно від кількості собак в упряжці. Їх може бути 8, 6, 4 чи 2. Є окремий заїзд і для соло-спортсменів. Власник може їхати за своїм собакою на велосипеді або і бігти з повідцем. Усі долають дистанцію у 5 кілометрів. Мед переміг у найпрестижнішій категорії з 4 собаками в упряжці. Каже, своїми скакунами дуже пишається. Мене просто розбирає гордість за моїх песиків. Вони так старалися. Я просто на 7-му небі від щастя. Ми багато років тренувалися, тож переможна мить дуже зворушлива. Радощем від розваги на заваді не стала навіть погода. Кілька днів маршрути для перегонів поливали дощі. Та за словами учасників, багнюка лише додає екстриму. Було дуже вогко і брудно. На фініш ми прийшли всі в багні, з голови до п'ят. Добре, що взяли з собою, що перевдягнутися, але це надзвичайно весело.
За самопочуттям чотирилапих пильно стежать ветеринари. Усіх перевіряють перед початком змагань і на фініші. Організатори події жодного фінансового зиску не мають, тож грошові призи не передбачені. Головна винагорода для переможців – позитивні емоції. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Нехай сьогодні позитивні емоції не полишають вас протягом усього дня. А ми з вами у цій студії побачимось менш ніж за годину, рівно о 9:00.